відволікаються, відпочивають та варять мило. В одному із терцентрів Дніпра для підопічних провели майстер-клас з миловаріння. Таке дозвілля – своєрідна арт-терапія та розвиток дрібної моторики, кажуть у закладі. А для літніх людей – спосіб заспокоїтися та навчитися новому. Як це було – у наступному сюжеті. Вже незабаром кімната одного з дніпровських терцентрів наповниться ароматами квітів, солодощів та ягід. Допоможуть ці чудові жіночки. Власноруч вони виготовляють мило. Поріжте прозору мильну основу на невеликі кубики. Технологія проста, необхідна під рукою, а за процесом спостерігають викладачі. Всі складові вдалого результату зібрані. Отже, хендмейд милу бути. І кладемо в стакан. Півгодини і мило готове. Своїм витвором хизується пані Тетяна. Ба більше, вже навіть вирішила його подальшу долю. Я не перший раз на такому мероприятии, мені це цікаво. І у мене з'являється, що роздати моїм друзям. От зараз я зробила подруге шкатулочку, вложу в неї сердечко, подарю. Не тільки слухають, але й занотовують, аби потім обов'язково зварити мило ще, кажуть підопічні терцентру. Ну, тут все зрозуміло і компоненти всі були під рукою, так що дуже, дуже мені подобається. Я хочу знайти, де цей крамниця, де це продається, і хочу, ну, попробувати в домашніх умовах зробити щось. Може бути, на перший погляд, це кажеться, що дитяче заняття, але, тим не мені, дуже увлекательно, і їм дуже подобається. Тому що, як вони кажуть, що вдома вони таким займатися не будуть. Займаємося оригамі, займаємося аплікацією, потім робимо відкриточки різні. Учениці кажуть, такі майстер-класи не в новинку. У терцентрі підопічних і навчають, і розважають, і лікують. Слава Богу, що існують такі організації, як терцентр, і вони нас чому-то учать. От в даному випадку це производство мила. Ніколи не знала, що можна зготовити самою. Тепер я бачу, що це і дуже, оказывается, і просто зробити. Сюди приходиш, і фізкультура. Сюди приходиш, тут масаж. Ну, все, все для нас, стариків. Терцентр розрахований на літніх людей, які частково втратили рухову активність, не здатні до самообслуговування або ж потребують психологічної адаптації. Для підопічних – гімнастика, сеанси масажу, психології, ароматерапії та творчості. Ми розвиваємо пам'ять та моторику движения. Каждого дня есть определенные методики, либо арт-направление, либо моторика, либо развитие памяти, либо психолог, физиопроцедуры, лечебно-профилактичные процедуры, массажу. Загалом протягом року терцентр приймає та обслуговує до 300 підопічних. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».